От. Я кожного ранку приходжу, кажу: «Привіт, хлопці!» Бернаденюк Ігор, він загинув перший. Я поклала портрет. Боялася, але я ніколи не думала, що другий портрет буде мого сина. Потім загинув ще один Степан. Дуже боюсь, бо в мене немає місця більше на портрет. Я боюсь, щоб більше ніхто не загинув. Староста села Возилів Золотопотіцької громади Галина Фецич – мама наймолодшого військового з громади, який загинув на війні. Степан Фецич загинув рік тому, 26 серпня. Йому назавжди 23. Вдома сім'я зберігає його речі, нагороди і книги. Поряд з його фотографією – намисто. Колись мама розказувала, що у бабусі був гердан, вона називала, це було з дукатами, і десь загубився. І я щось собі, коли я вже мала діти, я собі надумала, що я теж хочу таке, щоб лишилося в спадок онучці. І вони, діти, знали, всі знали. І коли на 8 березня Стьопа мені в 23-му році скинув гроші, мамо, купіть собі ті коралі, такі, які ви хочете. Я їх оділа один раз на праздник. Сьогодні рік. Я йшла в церкву, в вишитій сорочці, оділа коралі. Його вже не було, шостий день його не було на зв'язку. Але я, ну, все одно відчуття було в цих коралях. Я дізналася звістку, що він загинув. Після того я їх не вдівала. І коли вручали нам орден посмертно за мужність третього ступеня, то я тоді вділа. Вони для мене дуже рідні, дуже близькі, але я не можу їх діти. Я чекаю онучки. У день, коли дізналась про загибель сина, вчепили чорну стрічку на прапор на будинку, розповідає жінка. На 23 серпня в нас постійно ставився прапор. І того року теж 23 серпня чоловік поставив прапор. І я 28-го йшла, подивилась на нього і думаю, треба причепити чорну ленту. Потім себе так ненавиділа за те, як так можна подумати. От було таке відчуття, люди прийдуть, але чого люди можуть прийти? Ще не зняли. І ленту не зняли. Рік прийшов. Прапор вигорів. Я розумію, що треба знімати, але ж нічого не змінилось за рік. Біль не змінився. Я дуже довго не могла дивитися на небо. Взагалі, я ходила, дивилася вниз. Я не готова його там шукати. Не готова. На шиї жінка носить підвіску мотанку. Каже, вона теж нагадує про сина. Для своєї дівчини він замовив ювелірну таку прикрасу срібну мотанки, такої у вигляді хрестика таку. Він подарував дівчині, а вона відповідно подарувала йому. І це було їхнє, ну от вони казали, це вже нам дівчина розказала, от ми, якщо навіть десь наші дороги розійдуться, ну щось, вони ж розуміли, що він на війні, то на тому світі ми по мотанках впізнаємося. У бою його мотанка загубилась, нам повернули тільки ланцюжок. Поки його привезли, вона замовила ще одну мотанку, і ми поставили їм мотанку. Потім мені на 45 років діти купили таку. Я надію, що він і мене впізнає по мотанці. До загибелі сина, каже Галина, вишивала усім дітям сорочки на свята. Тепер, розповідає, не може взяти голку до рук. Це він йшов до причастя такий у вишиванці. Для мене вишиванка – це було щось таке. Я вишивала для них всіх вишиванки на кожен Великдень. Там були всі, для всіх були вишиванки. А зараз я не можу вдіти навіть чорну вишиванку. Степан Фецич Ібліс був сапером-розвідником, служив в Азові. Загинув від влучання танкового снаряда в Серебрянському лісі на Луганщині. Встав зранку, я рубав дрова там внизу. Ну, ми вже б знали, що почалася війна, бо ми стали скоріше, він спав. Але пішла на роботу. Я вийшов раз, він спить, вийшов другий раз, спить. Потім дивлюся, вийшов, курить. І в телефоні сидить щось там, цоркає в телефоні, і прибігає туди до мене. Тато, ви чули, війна почалася. Я кажу, я знаю все. І відразу в той день на воєнкомат. Ну, їх відпустили, на другий день вже. Що я його просив, щоб не йшов, навіть не знаю, як можна було зупинити. Після того його батьки та сестра зробили тату із віршем, який нагадує про Степана. Деколи він казав, заходь за мною в сніг.
вірша Жадана. Я вже вивчила перше, як кажуть, тримайся міцно руки. Я вибрався звідси, якби я міг. Ніч ручи на шматки. Прийшов би по той біч зими. Я кажу, а мама далі не вивчила. А він, мамо. Я кажу, ну, я обіцяю, що я вивчу. Я вивчила. Але він вже не почув. І ми зробили перший стовпчик по порядку. Степан похований у Возилові. Мама приносить йому щоранку улюблену каву, а іноді читає вірші. Свобода тримається на трьох китах. Ринок, демократії і кулі в животах. Іноді просто на кулях в животі. Зараз розповім, як це буває в житті. Торік рідні зареєстрували петицію надати Степану Фецичу звання Героя України. Вона зібрала необхідну кількість голосів і досі на розгляді. Я не вірю, що нема. Не вірю, що вже рік тебе нема. Діана Качуровська, Оксана Глієш, Суспільне новини, Тернопільщина.